Усім привіт, мене звати Тимур, я представляю компанію Versagro. У цьому році наша компанія розпочала випуск монодискових сівалок, як механічних, так і пневматичних. Наразі представлена 3-метрова механічна сівалка з варіаторним приводом на 16 сашників з очисниками ряду та можливістю зміщення переднього ряду по відношенню до заднього. Ця сівалка агрегатується з тракторами 80 кінських сил. Монодисковий сашник від компанії Versagro увібрав у себе усе найкраще від 5 виробників, таких як John Deere, Horsch, Case, Burgo та Pirabon. Сівалки Pirabon взята перилагравна підвіска з гарним ходом копіювання та пружиною постійного тиску, зусилля від якої сконцентровано саме в тому місці, де відбувається закладання зерна. Ще з сівалки Pirabon на цьому сашнику взятий цельнолітий анкер, один із варіантів, який ми виробляємо і ставимо на ці сашники. З сівалки John Deere ми взяли оригінальні запчастини та принцип регулювання механізму заглиблення. Сівалки Case ми взяли один із варіантів анкеру, який ми встановлюємо на цей сашник, але це наша доробка, про яку розповім трошки пізніше, та збільшений трішечки діаметр диску. Сівалки Horsch ми взяли принцип очищувача рядка, його встановлення та регулювання. Ще сівалка Horsch нам допомогла у вирішенні питання з атакуючим кутом розрізного диску. З сівалки Burgo ми взяли широкий спектр регулювання глибини та простоту дії цього механізму. На початку відео я розповідав, що є можливість сува переднього ряду відносно до заднього ряду сашників. Тут ви можете бачити принцип дії цього механізму. Тобто, що ми можемо зробити? Якщо базова міжрядка в нас 190, а нам потрібно, наприклад, заднім рядом посіяти рипак, а біля нього на відстані 7 см чи 6 на більшу глибину внести добрива, то ми можемо це зробити, сунувши передній ряд і заглибивши його. Однією з особливостей нашої сівалки є те, що є можливість встановити декілька варіантів опорних чи закриваючих коліс. На цій сівалці зараз представлено колесо з металевою ребордою. Є такий варіант. Є суцільно-ризовий варіант. Гарно працює, ви можете бачити, зазору зовсім немає між колесом та диском. Стосовно закриваючих коліс, є варіант зірка або є куряча лапка і так далі, і так далі. Є декілька варіантів закриваючих коліс, які ви можете використовувати на цій сівалці. Ще декілька слів хотілося б розповісти про один із варіантів анкеру. Це варіант анкеру, який взятий з кейса, але в нього є своя особливість. Добавлена композитна вставка для того, щоб ви зменшили свої експлуатаційні витрати на обслуговування сівалки. Отже, монодискова сівалка від компанії Versagro – це сукупність технічних рішень від світових виробників, яка наближає вас до технологій ноутів. Усім дякую і до зустрічі на каналі Versagro.